Якими подіями завершується ще один робочий тиждень, дізнаєтесь з інформаційного випуску новин. І одразу до найголовнішого. Технопарк відкрито, перший завод розпочав роботу. Як рятувати життя, навчали тренери та поліція просто в центрі міста. Міні-виставка та майстер-клас «Малюнку на каві» для вінницьких діток. У Вінниці відкрили нове високотехнологічне підприємство. Завод з виготовлення холодильного обладнання запрацював на території міського технопарку. Його продукцію постачатимуть до більш як 100 країн світу. Офіційний запуск підприємства відбувся за участю очільника уряду Володимира Гройсмана, керманичів міста, області та інвесторів. Добрий час! Спільним натиском на кнопку «Пуск» у Вінниці офіційно відкрили першу лінію нового заводу з виробництва холодильного устаткування. Підприємство стало першим об'єктом Вінницького індустріального парку. Вартість першої черги будівництва – 10 мільйонів євро. Настав час, коли українці мають повертатись додому, отримувати достойні зарплати і працювати на таких високотехнологічних підприємствах. Але я наголошую на тому, що це все стає можливим тільки тому, що є активний бізнес, який вірить і інвестує в Україну. І я глибоко переконаний в тому, що для нас важлива не тільки вартість інвестицій, а успішність цих інвестицій. Високотехнологічне підприємство спеціалізується на виготовленні морозильних камер, холодильних шаф та вітрин, а також мінібарів, які постачає всесвітньо відомим корпораціям. Наразі на заводі вже створено близько 300 робочих місць, а до кінця року планують працевлаштувати ще 750 людей. Як пригадує президент компанії-інвестора Ігор Гуменний, коли обирали, де розмістити виробництво і приїхали до Вінниці, на місці сучасного підприємства був лише пустир. А тепер за сприянням влади тут побудували завод з прогнозованим обсягом продажів до 400 мільйонів гривень на рік. Коли ми вибирали, де нам розміщати виробництво у 2014 році, то ми в останню чергу заїхали до Вінниці, тут було поле, і сказали, ну це буде індустріальний парк. Казав, окей, ми купимо вас землю, але ми що-небудь будемо робити тільки тоді, коли ви вирішите питання з інфраструктурою. Нагадаємо, офіційне підписання договору про створення індустріального парку «Вінницький кластер холодильного обладнання» відбулося 27 серпня. Ініціатором створення технопарку стала міська рада. Наразі завод вже почав випуск холодильного устаткування і навіть відвантажив першу партію продукції на експорт. Загалом на підприємстві планують створити близько 2000 робочих місць. Софія Бедерева, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина. Подільський Давос вшосте відбувся у Вінниці. На бізнес-форум приїхали 150 іноземних делегацій, серед яких потенційні інвестори, провідні підприємці області, а також представники місцевої влади, які презентували бізнес-потенціал нашого регіону. Міжнародний інвестиційний форум «Вінниччина бізнес в центрі України» покликаний активізувати економічну співпрацю, презентувати інвестиційний, економічний, агропромисловий та туристичний потенціал області, а також встановити нові партнерські контакти та налагодити взаємовигідне співробітництво. У нас буде дуже цікаві дискусії, особливо в частині поточної економічної ситуації, питання регіонального розвитку, питання залучення інвестицій. І ми розраховуємо, що це буде надзвичайно успішний захід. Заборона реклами безпроцентних кредитів, нав'язування страхових полісів,
неправдива інформація про річну процентну ставку. Це одні з низки порушень, які виявили експерти проекту USAID – трансформація фінансового сектору, коли перевіряли виконання закону про споживче кредитування у фінансових установах. За різними дослідженнями, лише 3% українців виявляють повну довіру банкам. Повернути довіру споживачів можливо, переконані експерти проекту. Для цього пропонують створити повну систему захисту споживачів фінансових послуг. Щоб фінансові установи не порушували права клієнтів, необхідно схвалити законопроект про установу фінансового омбудсмена, людину, яка б відповідала за вирішення у позасудовому порядку спорів, та законопроект щодо удосконалення захисту прав споживачів фінансових послуг. Законопроекти вже винесені на сесію Верховної Ради. Перед тим, як брати кредит, фінансова компанія зобов'язана презентувати цей продукт у вигляді паспорту, де дата погашення, де є чіткі проценти, всі комісії, щоб людина, вони мають бути прораховані ефективна ставка. Перед тим, як підписувати договір, вона має право витребувати проект свого договора, який, ну, вона може підписати там через кілька днів і забрати його додому і спокійно його прочитати. У споживача є іще одне право. Він на протязі 14 днів, коли він вже отримав кредит, так само, як і товар, да, як він купив, він може ще раз прочитати або порадитися із рідними чи з юристами і зрозуміє, що він все-таки чогось не усвідомив до кінця або не розрахував свої фінансові можливості. Він може повернути цей кредит. Серцево-легенева реанімація та надання першої медичної допомоги потерпілим у ДТП. У Вінниці провели майстер-клас з порятунку життя. У Всесвітній день першої медичної допомоги представники Червоного Хреста спільно з патрульними влаштували практичні заняття. Городян навчали робити непрямий масаж серця, штучне дихання та надавати допомогу постраждалим у аварії. Нахиляємося майже впритул до його рота і носа. Своїм вухом спостерігаємо за грудною клітиною, ми повинні бачити, як вона рухається. Саме так потрібно перевірити, чи дихає людина, каже Юрій Марценюк, інструктор з надання першої медичної допомоги. Сьогодні він розповідає ази надання серцево-легеневої реанімації учням та студентам просто в центрі міста на Європейській площі. Після короткої теорії охочі приступають до практичних занять на манекені. Підійти, спитати спочатку, чи потрібна допомога. Якщо не відповідає, то надавити больову точку, щоб надав якісь знаки уваги, стрихнути. Якщо далі не відповідає, то прикинути чуть голову назад і слухати, чи дихає. Якщо не дихає, відступити два пальці звідси і на сонячне сплетіння давити. Не знаю, скільки разів. Поки він не почне дихати. Напрактикувавшись робити непрямий масаж серця, учні та студенти перемістились до наступної локації – місця ДТП. Аварія не справжня, це симуляція, аби наочно продемонструвати правила надання першої допомоги постраждалому. Найперше, кажуть інструктори, потрібно зупинити кровотечу, далі зафіксувати кінцівку. Потрібно зафіксувати кінцівку, да, із підручних засобів, тобто банально картонна коробка. При сильній кровотечі людина може загинути за лічені хвилини, тож часу на зволікання немає. Необхідно якнайшвидше викликати швидку та до її приїзду підтримувати життєдіяльність організму. В реальному житті, кажуть патрульні, лише одиниці готові приступити до порятунку. Тому такі навчання дуже важливі. Можливо, це якийсь бар'єр, страх перед тим, щоб не зробити ще гірше. Можливо, це незнання інформації, можливо, просто дійсно хтось не помітив, але, на жаль, наразі люди не надають допомогу першу медичну на вулицях. Але дуже гарно, що в нас швидка медична допомога дійсно приїжджає дуже швидко. Щороку в аваріях по всьому світу гине більше мільйону людей. Зменшити кількість фатальних випадків може обізнаність та рішучість населення. Коли людина не має жодних навичок, в критичній ситуації вона починає робити якісь речі, які більше схожі на бабушкині рецепти, чим на дійсно допомогу.
І для того, щоб людина мала впевненість в собі, вона повинна це хоча б один раз руками зробити. Тобто, чим більше людей буде вміти знати, як надати допомогу, тим краще буде і суспільству, і державі. Подібні майстер-класи з надання першої медичної допомоги відбуваються у навчальних закладах та під час різноманітних акцій. Мета інструкторів – навчити азам серцево-легеневої реанімації якнайбільше людей. Світлана Пашенко, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина. Здобуття реальних навичок в умовних ситуаціях – одна з головних цілей чемпіонату серед бригад екстреної медичної допомоги. Три дні команди медиків з усієї області боролись за першість – конкурси різних рівнів складності, завдання в будь-яку пору доби та мінімум відпочинку. Про особливий вид спорту – надавачів першої медичної допомоги – розкаже Юлія Донченко. Прийняти виклик, виїхати на місце події, надати першу медичну допомогу. Так відбувається звичайний день працівника екстреної медичної допомоги. Протягом трьох днів медики не лише виконували професійні обов'язки, як кожного робочого дня, а й змагалися за звання кращого. 13 команд з різних районів Вінниччини виконували 8 завдань – від тестових до практичних. Мета заходу дуже проста – це навчити бригади екстреної медичної допомоги Вінницької області надавати екстрену медичну допомогу швидко, якісно і вчасно. Тому такі змагання ми проводимо вже не один рік. Це третій чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги Вінницької області. У приміщенні будинку культури відбувся вибух. Це легенда другого дня змагань. Завдання бригади – виїхати на місце умовної надзвичайної ситуації. Правильно надати першу медичну допомогу 10 потерпілим. Вони мають максимально швидко визначити стан потерпілих, провести сортування, тобто визначити почерговість надання допомоги для того, щоб врятувати тих, кого ще можна врятувати, і максимально полегшити можливості тих, кому на даний момент бригада своїми ресурсами допомогти не може. Звичайно, такі є правила, це давно розроблено. І отут ми хочемо подивитися і показати бригадам, щоб вони не лише в теоретичній частині отримали цю інформацію, а щоб вони практично своїми руками спробували щось таке. На все про все 10 хвилин. Дихання за 10 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сім за 10 секунд. Хорошо. Прохідність дихання? Прохідні. То значить явної кровотечі? Ні, немає. Якими б не були результати, учасники кажуть, перемога – не головне. Адже краще допустити помилку під час тренування, аби уникнути її у реальній ситуації. Ну, звичайно, деколи і розчарування, ну, що не випадало, це якби не здає. Через те, що в майбутньому якби буде хороший спеціаліст, він не буде нічого вже боятися. Перш за все, це корисно тим, що ми набуваємо нових практичних навичок, ми набуваємо нових знань. Я приймаю участь вперше в таких змаганнях, але втретє – як глядач. Тому я вважаю, що це дуже цікаво, це дуже важливо для роботи екстреної медичної допомоги. Чемпіонат серед бригад екстреної медичної допомоги у Вінницькій області проходить утретє. Цьогоріч медики боролися за першість на околицях Барського району. Попередні роки змагання відбувалися у Літині та Немирові. Юлія Донченко, Андрій Солейко, телеканал Вінниччина. Малюнки на кавовій піні, подарунки та ласочі. Напередодні святкування Дня міста благодійники влаштували творчу зустріч для сімей, які потребують особливої уваги. Як все було, бачила наша Анастасія Голошивець. Незвичні малюнки на кавовій піні. Коти, собаки, сови та ведмеді. Маленькі вінничани втілюють свої найяскравіші задуми за допомогою фарби, молока та пензлика. Я намалював ведмедика, бо я дуже люблю ці тварини. Найкрасніше було, коли ця фарба, коли я малював помолоті, я думав, що вона буде розтікатися, але воно було так, як на папері. Коли я їхав, то я думав, що ми будемо робити щось з бумаги, а коли я прийшов, то виявилося, що ми малюємо на молочі. Мені подобається малювати красками, фарбами, олівцями, фломастерами. Я спочатку малювала ескіз, а потім змішувала фарби.
Захоплюючий сюрприз влаштували для 7 дітлахів в одній з вінницьких кав'ярень. Ми сьогодні дуже цікавими речами займалися, малювали, але не на звичайній поверхні, а на поверхні молочної піни. Взагалі малюкам дуже сподобалося, вони виявилися дуже творчими. Спочатку вони робили ескізи, потім фарбами харчовими переносили це все на молоко, а потім за склянкою какао це все обговорювали, як то воно на молоці малювати. Нині особливої уваги потребують 1252 родини, розповідають представники Вінницького міського центру соціальних служб. Тому подібні заходи вкрай важливі, адже допомагають дітям розвіятись. Ми дуже вдячні Анні Джуринській, що вона нас запросила сьогодні, наших діток, відвідати таке чудове кафе. Це зв'язано з тим, що початок навчального року, і ми хотіли для дітей зробити якийсь приємний сюрприз. Це вперше було, дітям дуже було цікаво, багато вражень, багато емоцій, діти між собою спілкувалися, всі задоволені. А поки дітлахи захоплено малюють, батьки мають змогу роздивитися міні-фотовиставку в стилі стріт-арт вінницького фотографа Костянтина Ривуцького, який став ініціатором благодійної зустрічі. Що кожен для себе має вибирати, важливо для нього чи не важливо. Якщо він може чимось допомогти, я думаю, я вважаю, що кожен чоловік має допомагати. Якщо кожен з нас хоча б по зернышку щось зробить, то я думаю, що буде добре для таких діток. Крім майстер-класу, організатори свята почастували дітлахів какао та подарували місячний абонемент на безкоштовне навчання в танцювальній студії. Анастасія Голошивець, Костянтин Откідач, новини, телеканал Вінниччина. Міжнародний вінниціянський фестиваль комедійного і пародійного кіно «У розпалі» щороку в рамках святкування Дня міста Вінниці. На великому екрані відбувається показ українських кінострічок. У перший день фестивалю для вінничан та гостей міста транслювали дитячий анімаційний фільм «Микита Кожум'яка». А вже під вечір поціновувачі українського кінематографу мали змогу переглянути кінофільм «Дзідзьо Контрабас», представити який приїхав виконавець головної ролі Михайло Хома. Незважаючи на дощ, на Майдані Незалежності зібралось декілька десятків людей. Перед початком показу Михайло Хома, він же Дзідзьо, провів прес-конференцію, в якій зазначив, що готовий співпрацювати з молодими талановитими та надалі розвивати українське кіно. В підтвердження цьому презентував новий фільм «Дзідзьо. Перший раз», що вийде в прокат уже 25 жовтня. Актор каже, полюбляє приїздити у Вінницю і привітав городнян з Днем міста. День міста Вінниці. Хай не падає дощ, хай буде завжди сонечко, любіть своє місто і шануйте. І завжди в кожному місті розказуйте, я з самого кращого міста на світі, яке називається Вінниця. Фестиваль завершиться традиційною церемонією нагородження переможців. Конкурсантів оцінюватимуть у 4 номінаціях. Найкращі ж учасники отримують відзнаку фестивалю «Золотий летючий слон». Першу нагороду цьогорічного фестивалю за розвиток українського комедійного кіно отримав Дзідзьо. Цей золотий летючий слон. Він презентується Михайло Хомі! Боксерське шоу «Вечір боксу. Вінниця. Тобі наша сила». Напередодні самих змагань відбулася церемонія зважування всіх учасників турніру. Побачити процедуру на власні очі могли всі бажаючі. Самі ж змагання стартують о 14:30 8 вересня на стадіоні Центрального парку. Це одна з основних спортивних подій року, запевняють у спорткомітеті Вінницької міської ради. Глядачі стануть свідками низки поєдинків за участю боксерів-олімпійців та кращих професійних боксерів Вінниччини. В рамках турніру відбудуться 9 рейтингових поєдинків у різних вагових категоріях. Головною подією вечора стане прощальний поєдинок професійного боксера Володимира Боровського, який проведе свій останній 88-й бій на профі-ринзі. Також глядачі стануть свідками титульного професійного поєдинку за участю німця Олександра Франка та угорця Золана Петраньї. На кону титул чемпіона за версією WBC Азія. Майштабніше дійство завтра буде у Вінниці. І ми запрошуємо всіх приєднатися, подивитися. Хоч завтра передають нам мілкий дощ, але я думаю, що дійство відбудеться в будь-яку погоду. Завтра ви станете рівні як себе.
вы станете свидетелями исторического события для нашей области, для нашего города. Ведь целая, можно сказать, эпоха заканчивает свою карьеру. Вова Боровский, вы все его знаете, все его любите. Это тот человек, который провел 20 лет на профессиональном ринге. И завтра мы в последний раз увидим Вову на ринге. А дальше, скорее всего, его ждет тренерская карьера. Це уся інформація, про яку ми хотіли вам розповісти сьогодні. Бажаємо вдалих вихідних і лише позитивних подій. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Зустрінемось в програмі «Підсумки тижня» і разом пригадаємо про найважливіші події з життя Вінниччини. До зустрічі на рідному каналі.